Наступна тема. Отже, у четвер, 9 травня, Верховна Рада звільнила Олександра Кубракова з посади віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Парламент підтримав звільнення міністра Кубракова. За виступили 272 депутати. У пояснювальній записці до проєкту постанови про звільнення було вказано, що звільнити Кубракова з посади пропонується з метою створення окремого міністерства з питань розвитку громад, територій та житлового комунального господарства. Давайте зараз детально обговоримо цю тему і ще одну разом з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Олексію, ми як завжди раді вас вітати. Слава Україні! Пане Олексію, я завжди радий вас, от від душі кажу, бачите, єдине що, можете вімкнути звук і буде взагалі чудово. Да. Дуже дякую. Вітаю перш за все вас, вітаю всіх наших шановних глядачів. Перепрошую, я на всяк випадок перед ефіром все одно глушу цей от звук, щоб десь якийсь фальшстарт не зробити, тому ще раз перепрошую. Да, фальшстарту вже не буде, давайте поспілкуємось. Отже, що давай. За перетрубації відбувається? Щойно зачитав інформацію, Верховна Рада звільнила Олександра Кубракова з посади, але з метою, щоб створення окремого міністерства з питань розвитку громад, територій та житлово-комунального господарства. Що взагалі відбувається? Що це за перетрубації такі? Ну, це, давайте так, є політичні причини, є об'єктивні причини, а є, ну от, в тому числі те, що сталося. Дивіться, тут багато моментів, тому що призначали, припустимо, пана Кубракова, як нагадаю, віце-прем'єр-міністра, а не просто міністра, тому що це було об'єднане міністерство, бувше Мінінфраструктури і, відповідно, Міністерство розвитку громад та територій, бувше Мінрегіон, зараз він до базової своєї назви повернеться, Мінрегіон. Тобто він не може бути зараз міністром на іншій посаді в міністерстві з іншою назвою. Це така історія, скажімо, двояка. З однієї сторони, дивіться, я абсолютно погоджуюсь, що, на превеликий жаль, цей експеримент з об'єднанням дуже серйозних системних міністерств, він, на превеликий жаль, провалився. Але я знову ж таки підкреслю, я завжди говорив цю думку і завжди було в мене стала думка, що не можна об'єднувати два такі величезні системоутворюючі міністерства, як Мінінфраструктури та Мінрегіон. І так і вийшло. Регіональний розвиток почав провисати, по суті, функції великого міністерства раніше, от за Порошенка, на Мінрегіон, там взагалі міністр був віце-прем'єр-міністр, виконував зараз просто департамент. Тим паче, коли от об'єднувало міністерство, був втрачений частково і кадровий потенціал, і допоки ще, скажімо так, по інерції регіони працювали разом з оновленим міністерством, все ще було більш-менш. Але коли почалася війна, то, звичайно ж, цей фактор також повпливав на додатковий дисбаланс комунікації між центральним та регіональним рівнем. І відбулось те, що в нас, по суті, функції Міністерства регіонального розвитку виконував Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України. Я думаю, всі знають, відповідно, цю інституцію. Да, Конгрес працює і зараз дуже успішно, але... знову ж таки, в нього немає ні фінансових, ні організаційних, ні юридичних інструментів для того, щоб, по суті, підміняти з собою міністерство. Або підміняти, або заміняти. Тому потрібно все ж таки повернутися до, відповідно, роботи двох окремих міністерств. Тепер по самому Кубракову. Це вже питання політичне, як ми вже з вами зазначили. Тут потрібно все ж таки аналізувати політичну ситуацію і наскільки ми
Розуміємо, що претензії до самого Кубракова також є, особливо вони актуалізувались на фоні оцих ракетних обстрілів відповідної енергетичної інфраструктури, наскільки я от зрозумів по медійному полю. І далі існувало два варіанти політичних розвитку подій. Або Кубракова залишають на тому міністерстві інфраструктури, як він раніше і був, до відповідного об'єднання, ну або враховуючи, скажімо, певні розбіжності в поглядах на сьогоднішній стан, відповідно з Кубраковим прощаються. Ви знаєте, я ще буквально до вчорашнього дня думав і ставив на перший варіант, що все ж таки Кубраков залишиться в Міністерстві інфраструктури. Але після того, як він написав там пост на Фейсбуці, що його не викликали на фракцію, що його не викликали на комітет, що з ним не говорив прем'єр-міністр Шмигаль, у такий пост, такі образи, да, на весь світ. В принципі, я зрозумів, що, звичайно ж, вже після цього мости спалені і ніякого призначення Кубракова вже, скажімо так, на Мінінфраструктури відділене, да, від, розділене з Мінрегіоном вже, звичайно ж, не буде. Тому це така, ми бачимо, тут гібридна історія, з одної сторони, повторюсь, необхідно було це робити, тому що експеримент себе не виправдав. З іншої сторони, знову ж таки, були претензії до самого Кубракова. Ну і, відповідно, з третьої сторони, він не міг управляти суто навіть юридично іншою юридичною особою. Ну, тому що це просто незаконно, його призначали на іншу посаду першого віце-прем'єр-міністра і в інше міністерство. Ну, це така практика навіть існувала, коли от потрібно десь було робити певні реорганізації в структурах, да, також використовували такі історії там з об'єднанням, з реформуванням, і да, тоді, звичайно, і кадрові питання також вони вирішувались. Інші цілий ряд міністерств, які ще є без міністрів, там ситуація трохи інша. Я думаю, що це питання ви зараз якраз збиралися задавати. От як ми вже один одного розуміємо в наших прямих ефірах, що, до чого хочу перейти, до наступної теми. Отже, парламент звільнив Миколу Сольського з посади міністра аграрної політики та продовольства. За відповідне рішення проголосували 273 народні депутати. Ну, давайте ми нагадаємо, що Сольського підозрюють в оборудках із землею на 500 мільйонів. 25 числа він написав заяву про відставку. Ну, сам Сольський каже, що це справа семирічної давнини, коли він ще був адвокатом і не займав посади держслужбовця. Помічник Маркіян Дмитрасевич теж він підозрюваний по справі стосовно незаконного заволодіння землею. І питання до вас. Скажіть, будь ласка, пане Олексію, наскільки взагалі важливо от зараз, в часи повномасштабної війни, тут я не надаю своєму питанню негативного якогось такого, знаєте, окрасу в жодному разі, наскільки важливо демонструвати і зараз, що за різні протиправні дії буде відповідальність. Це важливий крок, насправді, від української держави. Абсолютно важливий крок. От ваша думка. І от в цьому контексті я хочу навіть розширити ваше запитання, що, направду, для нас... Тобто, дивіться, тут потрібно було все ж таки розділяти. Можливо, були претензії до когось і раніше, на початку війни. Але, враховуючи те, що, скажімо так, механізм функціонування держави під час, там, в перший рік війни, припустимо, він був об'єктивно ослаблений, не переходили до яких рішучих дій. І, в принципі, це було тоді виправдано. От про що мова, да? Щоб не розбалансувати і так розбалансовану систему, тому що шукати на різного роду посади людей, ну там, припустимо, там на 9-му, на 10-му місяці після повномасштабного нападу Російської Федерації, ну це була справа марна.
Тепер, як на мене, ситуація змінилася. І навіть про це об'єктивно свідчать соціологічні дослідження. Тому що по деяким із них, різних соціологічних кампаній, питання боротьби з корупцією поступово виходить навіть на перший щабель. Десь іноді, хоча й на трошки, але обганяючи питання війни, яке в нас, в принципі, майже 2 роки було в абсолютному пріоритеті. Це говорить про що? Це говорить про те, що все ж абсолютно потрібні були ті зміни, про які анонсував президент України Володимир Зеленський. Що потрібні зміни в керівному складі. Причому він також анонсував зміни і в себе в апараті, мається на увазі в офісі президента, ми їх побачили. Скільки він звільнив радників і на зарплаті, і не на зарплаті, серед них і Устенко, і бувший заступник офісу президента, да, забув, бачите вже його навіть фамілію, і багато інших людей, той самий Шефір, ну багато звільнено, 2 заступника керівника офісу президента, і тим самим він, в принципі, дав усім зрозуміти, що, друзі, якщо ми починаємо таку реорганізацію в офісі президента, то всім також давайте будемо готуватися і виходити на оптимізовану модель. Чому? Тому що, дивіться, тут є дуже багато факторів. Зараз найбільший, це офіційна інформація, зараз найбільший дефіцит кадрів державну службу за всю історію України. Розумієте? Це велетенська системна проблема. На регіонах немає кому працювати, оскільки зарплати невеликі. Щоб ви розуміли, я сам свого часу очолював адміністрації на місцеві, на Одесщині, на Сумщині. Так. Мені це пояснювати точно не потрібно. Для того, щоб наші глядачі зрозуміли, керівник там якогось відділу, припустимо, там в якійсь місцевій адміністрації, це десь приблизно 10-12 тисяч гривень. Уявіть собі, да, керівна посада, державна служба під час війни 24/7, і за тобою ще ганяються відповідні всі антикорупціонери, не хочуть тебе за руку піймати. Що ви думаєте, там черга буде стояти на ту державну службу? І не забувайте, там також не 100% бронювання, тільки 50%. А 50, потім ще 50, потім ще 50. Одним словом, є проблема. Це не державні підприємства, де люди отримують там мільйони, да? Це звичайні роботяги, да? Це звичайні люди, які по 20-30 років мають вислуги державної служби і отримують там, направду, копійки. Як затягнути сюди молоду людину, яка не має досвіду, яка не має вислуги років, яка не має, відповідно, там доплати за чин, і скільки вона буде отримувати на посаді глав спеца? Розумієте, да? Це дуже, серйозне питання. І зараз потрібно, по-перше, під час війни оптимізувати апарат і збільшити відповідний рівень заробітних плат для того, щоб ми могли все ж таки цей баланс привнести. Це дуже складне питання. Навіть в мирні часи це зробити було надзвичайно важко. Не в принципі, просто, ініціативи правильні про створення центру уряду, який об'єднує там, да, на суто адміністративні функції, там бухгалтерії і так далі, що є в кожному міністерстві, і все це тягне бюджетні кошти. Але ми йдемо методом проби ошиби, як то кажуть, да? І в принципі це також нормально. По попередньому питанню по об'єднанню Мінрегіону і Мінінфраструктури. Не вийшло. Але, наприклад, гуманітарні міністерства, більш гуманітарні, скажімо так, можливо, Мінреінтеграції до Мінекономіки. А чому так? Б ні? Про це багато говорять, я підтримую такий напрямок. Мін там спорту, Мінкуль, це також об'єднана. Чому? Тому що навіть зараз, хто хоче, може подивитись бюджет на 24-й рік і зрозуміти, що на ці напрямки грошей і так немає. От у чому справа. Тобто є гроші на те, щоб і ми витрачаємо більшість коштів на фінансування нашого оборонного комплексу, на фінансування заробітних плат нашим військовим. Це наш ключовий пріоритет – розвиток ВПК, на оборонні споруди і так далі, тому подібне.
подібне, а не проведення культурно-масових заходів і так, ну і інші статті витрати, скажімо, мирного часу. Тому отут є ключове запитання. Можливо, навіть запитання до вас. Так. Прямо в прямому ефірі такі інтерактиви розіграємо. Давайте. А ви, от, скажімо, да, скажете, як звичайний глядач. Ну, от мене запитання. От ви б хотіли бачити міністерство як інституцію, але без грошей. Але, а відповідно, і без ресурсів, і без можливості виконати свої базові функції. Чи об'єднане міністерство, там, припустимо, 2-3, але вже з ресурсом, і що вони щось можуть зробити в своїй царині. Ну, це 100% другий варіант. Мені здається. Правильно. Тут нема... Ні, так це елементарні речі, але їх ми маємо доносити от дуже спокійно, дуже системно це ми до робимо. Наших людей. Да, тому що буквально коли вчора чи коли Гончаренко почав там розказувати, а як же ж держава наша буде працювати, якщо в нас там в 6 міністерствах виконуючі обов'язки, то я вам більше скажу, знову ж таки згадаю свою практику керівником адміністрації, якщо налагоджена система в департаментах, відділах і управліннях, відповідно по вертикалі, то ти можеш і пару днів на роботу навіть не ходити, тому що все буде працювати. Головне, щоб вірно, всі посади була направлена і вірно, система працювала. Вірно організувати процес, головне. Це 100%. Пане Олексію, дуже вам дякую. Вже, на жаль, трішки обмежені в нашому прямому ефірі, але я думаю, завтра, післязавтра 100% побачимось, ми в цьому впевнені. Дуже дякую вам за цю бесіду. Тихої вам ночі. Це найголовніше. Олексій Бурячко доєднувався до нашого прямого ефіру.